Ми збираємо такі всякі, дивимося, можливо, можна буде вибрати насіння. Ну, ті яблука, які падають. Такі. Хочу облагородити цей столик. Ще не знаю як. Давайте подивимося на нашу троянду. Красуньку. Я її обрізала, а вона відпустила отаких, отакі вже 4 гілочки. Така парасолька чудова. І йдемо ще на інжир. Все-таки я хотіла вам. Ви мене запитали про інжир, тому хочу ще показати вам. Тут уже виноград уже ми об'їли. Тут також. Тут був білий виноград, який захворів сильніше. Я зрозуміла, що той виноград, який почав тоді достигати, і пройшли дощі, і ото він із-за того захворів. Тоді я вам про це розповідала. Так, зараз ми біля інжиру. І біля інжиру тих, які в горщиках. І ось показую, наскільки біля кожного листочка, є інжиринка. Ще буде чудово, якщо вони достигнуть, і я вам ще покажу, що в горщиках інжир ще й достигнув. І зараз покажу агрос, той, який ми навесні просто втикнули гілочку. Він нам відпустив 2 пагони. Дуже чудова ця малина. Якщо запитаєте, теж не скажу, який це сорт. Тому що ми взагалі отак ділимося. І смачна. Йдемо до нашої компостної ядми. У нас є задумка її переробити. Хочеться все-таки підняти її над землею, щоб там не заводилися всякі вовчки і все інше. Тобто компостна яма не повинна стояти на землі, тому що заводяться, як ми знаємо, із-за чого у нас буде перегній, тому що тут заводяться всякі черв'ячки, ну, звичайно, жучки, черв'ячки, які потім живуть, їм тут добре, комфортно, тому що тут тепло. О, і ми спостерігаємо, що в нас тут усе поряд черешня, хороша черешня, середня, а вони її, мабуть, під'їдають, тому що ось таким чином. Тому ми вирішили перебрати компостну яму, підняти її над землею, і зробити так, щоб самий оцей перегній не лежав на землі. Тобто, щоб ці жучки, черв'ячки були там, в самому гною, в самому перегною. Так, так. Ще зараз вам деньку покажу і буду відключатися. Друзі, хто до мене приєднався, або хто перший раз зі мною, дякую вам за лайки і дякую за те, що ви зі мною.